Галина Васютинська зимонька навідалась. Степи, ліси, дахи, стежинки, скрізь під бавовною лежать яскраві зірочки-сніжинки, в проміннях сонця мерехтять. Дбайливо зимонька прийдешня, у ковдру обгорнула світ, радіє дітвора тутешня, лунає вслід, за нею сміх. Хрумтять льодинки, мов цукерки, морозним щастям на зубах, брящать в колодязях циберки, водичка свіжа у дворах, мов у перину, сніг пухнастий, з розгону песик упірнув, радіє, носиться вухастий, для зимки серце розчахнув. Вже прикривають двері щільно, і дрова нарубав сусід, а теплий дим з труби повільно до неба тягне довгий слід.